привіт! Сьогодні будемо співати пісні на вірші Тараса Шевченка і танцювати соціальні танці. На все у нас з тобою півгодини. Не перемикай. Давай з нами. Нещодавно минули шевченківські дні, однак про творчість Кобзаря ми не хочемо і не будемо забувати. Здається, зараз, як ніколи, вона на часі. Захотілося згадати його твори, які вже стали не лише поетичними, а й пісенними шедеврами. На країні серед... Заповіт – пісня-пісень, що вийшла з-під пера геніального сина України Тараса Шевченка, звучить сьогодні на десятках мов народів світу. Написаний ще у 1845 році, твір і донині є своєрідним гімном визвольної боротьби українського народу. З кінця 60-х років 19 століття розпочалися спроби покласти твір на музику. У 1868-му у Львові до Шевченківських свят написали свої варіанти музики Микола Лисенко та Михайло Вербицький. Однак всенародної популярності набула мелодія, створена на початку 70-х років полтавським аматором музики і хорового співу Гордієм Гладким. Саме на цю мелодію заповіт співають під час урочистостей як неофіційний всенародний гімн. Гармонізували цю мелодію для різного складу хорів композитори Стеценко, Кошець, Ревуцький, Спендіаров, Степовий. Таким чином було створено понад 20 гармонізацій. На цей текст написані твори великих музичних форм – кантати Людкевича, Лятошинського, Ревуцького, симфонічну поему Глієра. Ой, чого ж ти почорніло? Тему волі українського народу Шевченко піднімає і у творі «Бо чого ти почорніло зелене поле», написаному на зразок козацьких дум. Творі поет змальовує картину Берестецької битви, поразка у якій виявилася фатальною у історії українського народу. Про її перебіг Шевченко міг дізнатися із таких історичних праць, як «Історія русів», «Запорожська старина». Дослідники стверджують, «Зелене поле» – це персоніфікований образ української землі. Повторна природа України постає в багатьох творах Шевченка. Її краса нев'януча, невмируща завжди була з поетом і тоді, коли він був далеко від батьківщини. Перебуваючи на чужині, в далекому засланні згадує поет матінку Україну. До неї лине бентежна душа поета, а на папері постають чудові безсмертні рядки. Тихесенько, Бога
далекому засланні написав поет поему «Княжна», до якої увійшов відомий усім уривок «Зоря моя вечірняя». Зорю вечірньою благає поет розказати про вимріяну ним батьківщину. «Зоря моя вечірняя» – шедевр світової лірики. Текстом до пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» стали 9 строф із балади Тараса Шевченка «Причинна», написаної орієнтовно в 1837 році у Петербурзі. Це один із ранніх творів поета. Мелодію пісні вважають народною, а сам твір – народною піснею літературного походження. Пісні була музичними позивними українського радіо «Дніпро» в Другу світову війну, а нині – першої програми Національного радіо та Всесвітньої служби «Радіо Україна». Життя триває, а нам хочеться пізнавати його у найкращих проявах. Ніколи не танцювали? Можливо, саме цей сюжет переверне твоє бачення про танець та розіб'є штампи. Бо танцювати – це здорово і доступно у будь-якому віці. Певно, без перебільшення, кожен із нас хоча б раз бачив культову американську мелодраму «Брудні танці». Дехто із нас вже чув словосполучення «соціальні танці», однак не знає, що воно і як його танцюють. Так от, у фільмі головні герої танцюють у цьому ж таки стилі «social dance». У всьому світі соціальні танці популярні вже щонайменше років 50. Прийшла і наша черга. Отож, спочатку базові знання. У категорію «соціальні танці» увійшли танцювальні стилі різних народів світу, часом дещо змінившись та адаптувавшись. Соціальні танці – не спорт, а засіб проводити дозвілля, контактувати та пізнавати. Це парні танці, які передбачають обмін партнерами. Основний закон соціальних танців – імпровізація. У містах України, в тому числі і в Полтаві, з'являються танцювальні клуби, які спеціалізуються саме на соціальних танцях. Соціальні танці та вуличні танці, які відбуваються прямо на вулиці. Медляк зараз називається бачата. Коли-то називався болеро. Уже називається бачата. І пішло вже розвитий, більш розвитий, само собою, він преобразується. Ну, в основному всі танцюють сальса. Рейнальдо Пауль за походженням кубинець, однак вже довгий час мешкає у столиці України. Неочікувано для себе самого він став одним із тих, хто опинився зачинателем руху «social dance» в Україні. Розповідає, коли навчався в Києві, просто на вечірках із іншими студентами із Куби танцювали звичні з дитинства танці. Тоді народу стало цікаво, що таке меренге, сальса, бачата. І попросимо багатьох людей, це не було непідготовлено, непредвидено. Я лично ніколи не мог представити, спустя 17-18 років,
що це буде сильно так розвиватися по всій Україні. Не представили це, на самом деле це почався дуже просто. Собирався кілька студентів різних стран Латинської Америки, Африки і танцювали чисто для себе. Ребята, які там були, і українці, і українки, почали обучати, навчити нас от цьому шагу, от цю штуку, от цю фішку. І таким образом желаючих стали дуже багато, на самом деле, в общежитті вже не помішався. І тоді вже вирішили знайти місце, яке могли удовлетворити кількість людей. Так у Києві з'явився перший в Україні сальса-клуб. Донедавна всеукраїнська структура сальса-клубів нараховувала 14 таких танцювальних об'єднань. Полтава стала 15-ю. Найпопулярніший на сьогодні соціальний танець – сальса. На Кубі реально танцюю в першу чергу свою національний танець сальса. Чому? Тому що в кожній на радіо у нас шарка, весь год літа, відкриті вікна, і в кожній радіоприйомник працює на самом деле на всю повну громкость, і кожну програму тільки передає в основному сальсу. Хотя дается там меренге, регетон, сейчас очень молодежь, кубинская молодежь танцует регетон, это больше драйвовый танец, но в основном средние старшие поколения предпочитают свой национальный танец, сальса. На Кубе мы его называем касино. Государство, например, очень сильно развивает на Кубе сейчас, почти все время, 10-15 лет тому назад, живые концерты, концерты больших групп. На центральной площади, на площади революции, да? Представьте, как вы у вас делаете здесь на Майдане, вот то же самое, открытая площадка, приходите, ребята. Сальса – это очень легкий, контактный, открытый вид танца. Сама по себе слово «сальса» обозначает с испанского языка «соус». Соус, в котором входят все ингредиенты, которые есть у домохозяйка, как и на Кубе, так и на Украине. И туда, в этой музыке, добавляются разные стили других музык, как регетон, как румба, как афро, и тогда даже бывают элементы бачата. И любой сидящий клиент, человек, который не умеет до этого танцевать, через какое-то определенное время начинает дергаться пальчики, ногу, ого, что-то интересное у вас тут происходит. Да, это очень приятный, очень позитивный яд, который заходит через уши, доходит до сердца и распространяется по всему телу. После которого остановиться нельзя. Это парный танец, и он учит отношения мужчины и женщины. И когда люди учатся в паре решать проблемы, они учатся и в жизни их решать. Это очень важно. Соціальні танці – це не лише тренування. Це ще й тематичні вечірки, конкурси, майстер-класи. Один з таких Рейнальдо Пауль проводить у Полтаві. Часом розберемося, що собою являє не менш популярний танець бачата. Бачата – танець, що зародився у Домініканській республіці на початку ХХ століття. Музика, що його супроводжує, традиційно має помірний темп. Тексти пісень розповідають про нерозділені любовні почуття та життєві незгоди. Головна роль у музичній палітрі відведена карибській гітарі рекенто, яка має різке оригінальне звучання. Колись бачату танцювали виключно бідні люди, навіть музика в цьому стилі довго вважалася чимось вульгарним та ницим. Сьогодні ж бачата – танець, визнаний у всьому світі. Oh,
соціальні танці – танці, створені суспільством для суспільства. Це особлива атмосфера та особливий вид спілкування і взаємодії, погодься. Прошлого года. И очень влекло это все. Решили поехать на конкурс. Безумно понравилось. Прошли полуфинал. Впечатления неимоверные просто. То есть очень все это увлекло. Планирую дальше заниматься, потому что интересны все вот такие вот вечеринки, дискотеки, мастер-классы. Это очень приятное времяпровождение. Занимаюсь бизнесом, это не мешает, это помогает, это новые друзья, новые знакомства, это занятые вечера, будни. Відкинути страхи, штампи і віддатися ритму. Насправді на це здатна людина будь-якої статі і будь-якого віку. Поехав первый раз на конкурс, это было спустя месяц, как я только начала заниматься. Вы знаете, это было волнительно, это было очень страшно, но это было так драйвово, так классно, что после этого я всех начала завлекать ехать на конкурсы, потому что это очень-очень большой опыт. Сказать могу только одно, что, ребята, не бойтесь начинать. В 30, 40 и 50 лет нормально для мужчины начинать танцевать. Есть такие ребята украинцы, что я приглашаю каждый год на 3 фестиваля моих друзей, соотечественных кубинцев. Они смотрят, вау, вот это парень Украины. Боже мой, это украинка. Да нет, украинка. Перлина у океані соціальних танців – танець кізомба. Я Жоао Кардейру. Кізомба – це наш рідний танець. Якщо родився в Анголі і не вмієш танцювати кізомба, значить ти там не родився. Кізомба – танець чуттєвий і сексуальний. Музика до нього зародилася в Анголі на початку 80-х, а сам танок виник як суміш традиційної ангольської сембе та карибського зука. Ритм надзвичайно мелодійний, романтичний, що спонукає до близького контакту не лише тіл партнерів. Насамкінець тренер із соціальних танців дає нам останні настанови. Треба старатися зрозуміти музику. Музика, вона різна, але сама музика, якщо ми почнемо відтуда, з цього, для мене це є головне, ми почнемо цю музику слухати, провести через себе, преобразувати в серці, роздавати по всьому тілу, і тіло починає наоборот, обратний процес, двигати плечі, двигати там. Бедрами, в зависимости, какая часть пьесы играет, двигает более быстрые ноги. Почему? Потому что оно на самом деле требует, когда играет барабан, пака-пака-пака-пака-пак, пинг-пинг, пум-пум, то там надо сделать это. А когда играет бас, пум-кун-кин-кун-кун-кун-кун, то тут больше двигаются плечи. Да? Когда играет реггаетон, то тут так, икс-икс-икс-икс-икс-икс. Ні, це ще не кінець. На завершення дивись ось це відео. Соціальні танці у всій своїй красі і чуттєвості. Пам'ятай, ти можеш не гірше.
Не пропускай програму щонеділі у той самий час. Команда «Квадрата У» працює і творить для тебе. Коли ми разом, легше пережити холод і швидше приходить весна. Коли ми разом, наші серця б'ються в одному ритмі.